Доброго дня. Добрий день, шановні колеги. Чекаємо хвилинку-дві і працюватимемо. Доки в нас є декілька хвилин, можливо, якісь є організаційні запитання, пропозиції, коментарі, побажання, запитання до семінару і тому подібне. Це в нас оргчас, тому можемо щось з'ясувати. 2-3 хвилинки. Шановні колеги, чи є запитання? Доброго дня, я хотіла просто повідомити про те, що в мене чомусь накрився ноутбук і в мене не працює камера. Тому я на місці, але ви мене не побачите. Добре, дякую. Дякую, що повідомили. Бажаю вам поремонтувати ваш ноутбук. Нового ноутбуку, да. Краще нового одразу. Я теж так працюю. У мене, коли щось ламається, то перший крок я його стукаю. Якщо я стукну, воно не запрацювало, то треба купувати щось нове. Добре. Не допомогло, да. Добре. Так, якщо питань немає, то можемо починати, в принципі, нашу сьогоднішню лекцію. Отже, сьогодні ми поговоримо про виставковий проєкт, такий як документа, і ми таким чином трошки відійдемо вже від музею в звичному розумінні, так як ми про це говорили в попередній лекції. Ми продовжимо лінію з музеями і сучасним мистецтвом на семінарах, говорячи про Мальро, до кінця модулю, в принципі, а на лекціях ми почнемо говорити про зовсім інший тип виставкових проєктів, який дуже опосередковано пов'язаний з музеями, і він стосуватиметься таких подій, як документа, і таких подій, як Венеційська бієнале. Це те, що я постараюся дочитати до кінця цього модулю, і сьогодні почнемо з документів, як однієї з найважливіших подій. Я одразу скажу, що в них є просто чудовий сайт з усім архівом, де чітко, буквально по кожній виставці йде мова про те, що було ключовими темами цієї виставки, хто в ній брав участь, хто був куратором, яка проблематика порушувалася, і непогані фотографії. Тобто ви цим можете користуватися. Я основну інформацію брав звідти, прагнучи показати якісь найважливіші події, да? Як це починалося, як це триває сьогодні. І, звісно, що до кожної документи вони видають каталог. Його немає в публічному доступі, але в мене є така загальна книжка, яка називається «Art and Politics» документа. І дуже цікаво, що вони в різних цих книжках або утворюють, або не утворюють множину. Ну, це одна з важливих тем для критичної теорії, яку ми почнемо розбирати на теорії мистецтва з жовтня. Там, де вже в нас буде розширення поняття і мистецтва, і політика, до принципово нового розуміння, яке завжди буде пов'язане з множинністю, з мистецтвами і політиками в різних сферах. Отже, поговоримо про те, яким чином така подія, як документа, перетворилася на виставку світового масштабу, і яким чином вона трансформовувалася від свого початку, від 1955 року і аж до сьогодні. Тому що це виставка, яка відбувається один раз на 5 років у місті Касель в Німеччині, і це виставка, яка, по суті, ну, визначає те, що потрапить до сучасного мистецтва. Я ще раз кажу, що вже відбулось 15 документ, і про кожен з них я говорити не буду. Все, що ми встигнемо, я вам покажу. Тут важливо зрозуміти механізм, як це відбувається, і чому ця подія надзвичайно важлива, чому за нею треба стежити, і чому я чекаю від вас через 4 роки в наш чат фотографії з цієї виставки. Отже, перше, що змінюється, це те, що виставка світового масштабу відбувається в зовсім невеличкому містечку. Далеко не столиці держави. І друге, що дуже важливо, що це виставка, яка відбувається в Німеччині. Ми вже починали говорити про це, коли зіштовхувалися із мистецтвом Базеліца. Це була ключова проблема, ключове питання для художників німецьких і для художників, в принципі, для сцени артистичної інших країн, яким чином нам інтегрувати назад Німеччину. Всі вже зрозуміли після
Віденського конгресу, після Версальсько-Вашингтонської системи, що просто-напросто сказати, що ми закрили Німеччину, ми її ні до чого не допускаємо, і там погані нацисти живуть, не вийде. Доведеться якимось чином налагоджувати діалог і якимось чином виходити з цієї території ізоляції до території відкритості. І дуже-дуже важливою подією тут якраз була документа. Ми прекрасно пам'ятаємо, що на момент 1955 року, коли відбулася перша виставка в Каселі, минуло тільки 10 років після завершення війни, продовжувалася денацифікація. Ми пам'ятаємо, я не буду нагадувати про політику 4D, яку союзники одразу ухвалили після завершення Другої світової війни. Ми пам'ятаємо про те, що перші роки вони були дуже-дуже критичними, тому що Радянський Союз ще розглядали як союзника переможці і дозволивши Радянському Союзу фактично пройти до території Берліну. За цією державою або наддержавою закріпили статус гегемона, який мав контролювати всю територію Центрально-Східної Європи до Берліна включно. І Берлін був вузловим містом в сенсі геополітичному, не в сенсі залізничому. І важливість тут полягала в тому, що це було місто буквально в буквальному сенсі поділене між різними державами на зони окупації. І невдовзі після Другої світової війни, ми це чудово пам'ятаємо, розпочалася холодна війна. Холодна війна, яка мала декілька етапів, ми про це не будемо говорити, але в 50-х роках, на початку 50-х років відбулося чергове загострення, пов'язане в тому числі із невирішеністю зон окупації, невирішеністю різних сфер і територій контролю між НАТО, яке вже створювалося, між організацією Варшавського договору, тобто формується блоковість і наростає територія геополітичної турбулентності, яка зшивалася саме в Берліні. Да, ще раз, місто, яке фактично стає кордоном між цими двома світами. Як реакцію на це мудрі союзники, в тому числі ФРН, да, Федеративна Республіка Німеччини, вирішують створити таку подію, яка б не могла тлумачитися як пряма там військово-політична ситуація, яка відіграє якусь важливу роль в політиці. Але навпаки, вони хотіли показати, що на цій території, в цій зоні окупації, де контролюють німецьку частину союзники, там повертаються до демократії, там повертаються до демократичних ліберальних цінностей на території мистецтва. І крім цього, це ще була така дуже суперечлива, можливо, ми це колись обговоримо, точка повернення не просто до демократичності, не просто до ліберальних цінностей, а до того, що відбувалося в Німеччині до приходу нацистів, в тому числі на території, на полі мистецтва. Тобто ми пам'ятаємо і ми чудово знаємо, так, всю цю боротьбу, так само, як в Радянському Союзі з формалізмом. Ми пам'ятаємо якесь кліше, яким охрещували художників, які не працювали в офіційному стилі. Це було дегенеративне мистецтво. І якраз один з організаторів виставки Арнольд Буде, він представляв це дегенеративне мистецтво, тому що перше брав участь у Першій світовій війні. Він взагалі займався в першу чергу там столярством, ремісничою роботою. Але коли його виштовхали з роботи через політичні переконання, він якийсь час намагався бути художником, але дуже швидко, з 30-х років, після приходу нацистів до влади, потрапив під цей лейб дегенеративних художників і таким чином не міг себе реалізувати. Тому зрозуміло, що ці перші виставкові події, ці перші виставки документи в 55-му році, в 60-му році, вони були пов'язані із поверненням до першого історичного авангарду, із поверненням до
того, що можна було назвати нормалізацією дегенеративного мистецтва. Що це не дегенеративне мистецтво, це нормальне мистецтво. Ми з Європою, там ми з усіма іншими демократично європейськими державами продовжуємо цю традицію і вирізаємо цей огидний шматок історії мистецтва, пов'язаний із нацистським режимом. Другим організатором виставки був Вернер Гафтман, який також орієнтувався на повернення до справжнього модернізму із нормалізацією цього модернізму. І з ним виникла проблема пізніше. Я вже не пам'ятаю, на якій виставці, десь у мене буде в слайдах, ми до цього повернемося. Але проблема полягала в тому, що на початку своєї кар'єри він говорив про те, що ніяким чином не був пов'язаний із нацистською партією. Але через декілька виставок, через декілька документ виявилося, що він таки був членом НСДАП, і тому там була зміна кураторів, просто люстрували і Боде, і Вернера Гафтмана. А далі ще важливий момент, пов'язаний із уже відомим нам Джозефом Бойсом або Йозефом Бойсом. Він якраз був однією з ключових фігур, тому що одразу після Другої світової війни він став одним з перших німецьких художників рукопожатних, да, тих, яких визнавали міжнародні спільноті, і тому, звісно, що він був однією з ключових фігур документів від початку. Тут я показую світлини архівні, вже з сьомої документи, але вона важлива для розуміння того місця, де проводиться документа. Це музей, один з важливих музеїв в Каселі, і один з небагатьох музеїв в Каселі, який був підданий бомбардуванню союзниками в роки Другої світової війни. І знову-таки, це був політичний жест, що союзники вирішили відновлювати якесь мистецьке життя і робити цю грандіозну виставку саме на території музею, який вони бомбардували. Цей музей до 1955 року ще не відремонтували, і все, на що вони спромоглися, це фактично завісити стіни якимось музейними матеріалами для того, щоб, да, перетворити цей простір на те, що можна спрощуючи назвати білим кубом. Так, але всі розуміли, що це все ще територія руїн, не лише в пам'яті, а і у їх фізичній присутності. І Йозеф Бойс на сьомій документі в 1982 році зробив такий перформанс, який тривав не тільки цю виставку, а і після смерті Йозефа Бойса. Він розташував біля палацу цього, біля музею, 7 тисяч величезних брил та руїн, розбираючи які, кожній цій руїнці мало відповідати посаджене дерево. Тобто прибирали одну руїну і садили одне дерево. Ще раз, да, 7 тисяч було цих зламаних стовпів, і їм мало відповідати 7 тисяч дубів. Ну, цю 7 тисячу вже досаджували після смерті Йозефа Бойса, але дуже важливо, що Йозеф Бойс посадив один із дубів прямо біля входу до музею. І сьогодні, до сьогодні, на кожній виставці, там в крамниці можна придбати дерево Йозефа Бойса. Так вони там збирають насіння, пророщують його і таким чином от підтримують цей справді твір мистецтва, який продовжує жити після смерті автора. Ну і він говорить, я тут помістив цитату, що дерево є елементом регенерації, що воно саме по собі уособлює концепцію часу, і особливо дуб, тому що це дерево з дуже твердою серцевиною, яке повільно росте. І останній слайд із нудної контекстуалізації, суто історичної і подієвої, це те, що у ФРН в Західній Німеччині
відбувалося дуже швидке і дуже стабільне зменшення безробіття, подвоєння валового продукту після валютної реформи. Ну, ми чудово розуміємо, що це все відбувалося за рахунок грошей і за рахунок фінансування і кредитування партнерів і союзників. Було засновано Збройні сили німецькі і поступово переходило до того, що Західна Німеччина все більше усамостійнювалася. І фактично поетапний, поступовий вихід ФРН зі статусу окупованої союзниками, звісно, що піддавав жарку в цьому геополітичному розломі, коли поряд буквально за стіною існувала НДР, яка дуже жорстко і жорстоко контролювалася соціалістичним урядом. В 55-му році Німеччина, я пишу, ну це зрозуміло, що ФРН, так, приєдналася до НАТО. Ми знову-таки розуміємо, що відбувається. Далі, в цьому ж році ратифікація Паризько-Бонської конвенції, яка по-різному так іде, або Бонсько-Паризька, або Паризько-Бонська, яка поклала кінець союзницькій окупації, фактичному визнанню ФРН як самостійної держави. І в цьому ж році Конрад Аденауер веде перемовини з Радянським Союзом про звільнення останніх німецьких військовполонених і повернення їх до ФРН. Ви пам'ятаєте цю історію, яку часто розповідають остарбайтери і всі, хто потрапили в Радянський Союз на момент окупації, як ми зараз називаємо, або як досі це інколи називається в підручниках, що Німеччина нацистська окуповує якісь території, а Радянський Союз входить на ці території. Да? Він увійшов на території Єгославії, чи увійшов на територію Німеччини, чи увійшов в Золотому вересні 39-му році на територію Галичини. Це просто входження, це не окупація, не ніяка воєнна не агресія. Але да, ви пам'ятаєте цей момент, коли був вибір, це якраз завдяки перемовинам Конрада Аденауера, коли ті, хто опинився на території окупації, хто опинився в Радянському Союзі на момент окупації, вони могли вільно покинути територію Радянського Союзу завдяки цим перемовинам, а без цього це зробити було дуже і дуже непросто. Це було це вікно, коли вони могли виїхати і назавжди, принаймні до розпаду Радянського Союзу, покинути його. Невеличка цитата з тексту Лариси Венедіктової і Мар'яни Матвійчук, до яких ми повернемося, да, коли говоритимемо про критику 15-ї документи, яка відбулася в 22-му році, що буде, використав латинські слова «docere immens», які означають «вчити інтелект», таким чином покладаючи роль перевиховання суспільства на мистецтво. І ця роль постійно підважувалася, але це так, порядком роздумів я ніде остаточних і документальних свідчень і підтверджень цьому не знаходив. Наступне. Да, переходимо до того, чим же була документа на момент її появи, що там показували, що там відбувалося і чому ми взагалі маємо право говорити про виставку документа на курсі, який нас багато в чому обмежує. І це правильно, так? Так і має будуватися курс. Отже, у нас курс називається «Виставкові проекти в музеях світу». І справа в тому, що ми до цього говорили таке про незручне становище, яке потрапив в класичний музей, коли з'явилися інші практики сучасного мистецтва, відповідно, з'явилися інші актори в системі мистецтва, і тривав процес переосмислення класичного музею. Було абсолютно очевидно вже у 20-х роках після Першої світової війни, не говорячи про Другу світову війну, що музей як інституція в тій формі, в якій він існував до початку ХХ століття, абсолютно непридатний і абсолютно не відповідає ані потребам, ані якомусь стану речей і соціальних процесів, політичних процесів, економічних процесів, які відбувалися на той час. Але Арнольд Боде, коли він замислював документу, то він її укладав якраз у концепцію студенного музею. Це виставка, яка відбувається не просто один раз на 5 років, а ще це виставка, яка триває саме 100 днів.
І це не просто виставка, а це у розумінні Боде музей. По-перше, не забуваємо, звісно, те, що виставка відбувається в реальному музеї в Фрідеріціанумі, найстарішому музеї на європейському континенті, побудованому в дусі просвітництва. Але це якраз є приклад цієї субверсивної політики, про яку ми постійно говоримо, і куратора, і сучасного художника, коли він використовує старі форми, руйнуючи структуру знання в цих формах, підриваючи її. І звісно, що Документа від своєї першої виставки донині вона розширює територію експозиційного поля. І попри те, що, як правило, її асоціюють саме із музеєм, вона відбувається так само в оранжереях, поряд в самому місті, а в інших випадках дійдемо до цього сьогодні, я сподіваюся, і на території інших континентів, так само, як виставка Сігелаупта. Тобто, це така була в 50-х роках територія транзитивності, коли для того, аби створити щось нове, необхідно було надзвичайно і доконечно виснажити старе, старе як форму. Тому ці проекти все ще мислилися на території музею і на території музейної практики. Далі, ну це вже зрозумілі тези, так що Документу 55-го року, першу Документу розглядали як заявку на майбутнє, як сподівання, пов'язані з кінцем післявоєнної бідності, з відбудовою і включенням принаймні Західної Німеччини, так, Федеративної Республіки Німеччина до не тільки Північно-Атлантичного альянсу, а й до культурних процесів, мистецьких процесів, які відбуваються на континенті в так званому вільному світі. І далі ми стежитимемо за тим, як збільшувалась кількість відвідувачів, як збільшувалась кількості і суми бюджетів, які витрачали на цю виставку. Це було дуже-дуже важливо. Бо, зрештою, ми дійдемо до того, що Документу на якомусь етапі її функціонування звинувачать в заскорузлості, в традиційних практиках, пов'язаних із режимами споживання, і з тим, що вона стала от черговим таким проектом і медійним, і ринковим, і вже не займається і не виконує тієї місії тих ролей, які на неї першопочатково покладалися. Значить, 130 тисяч відвідувачів, 148 художників, з яких 39 німці. Це дуже важливо, так, 670 експонатів. Ми уявляємо простори величезні. І мета цієї виставки, як зазначали самі куратори, це вестернізація культури. Це повернення до ідеї Кіплінга, дещо трансформованої про поділ на захід і схід. Тільки цей поділ він уже мав дещо інші координати. Він зрозуміло, що не йшлося про якесь культурне співробітництво, а йшлося якраз про блоковість і про геополітичні тогочасні реалії. От ми бачимо те, як це виглядало в просторі, що це величезна виставка, так майже 700 робіт, пов'язана з воскресінням тих виставкових проєктів і мистецтвом тих художників, які були перервані через встановлення нацистської влади. І це була виставка не стільки діяльності сучасних художників, ну, в сенсі сучасних художників, тих, які творили на той час, так, бо там художник створює під виставку якийсь твір. Але це було навіть використання якихось інших музейних фондів для того, щоб показати, що ну, ми тепер теж за модернізм, нам тепер теж це подобається. Ми повертаємось до цієї ідеї, нам це подобається, ми вже частина Європи, для нас це вже не дегенеративне мистецтво, а абсолютно нормальне, прийнятне і те, що ми б могли назвати нормативним мистецтвом. Ну, буквально декілька творів мистецтва до кожної виставки я підібрала, аби ви уявили, як це виглядає. От в центрі ротонди поставлена символічна робота Лембрука,
2011 року, ще раз кажу, так, це роботи, які створювалися задовго до документи. Її демонстрували на Армарі шоу 2013 року. Це дуже і дуже знакове Армарі шоу саме 2013 року. Це якраз оце Армарі шоу, на якому під виглядом анонімної роботи виставив свій фонтан-пісюар Дюшан. Прямо передвоєнне Армарі шоу, американська виставка, пов'язана якраз із однією з дуже важливих точок для історії сучасного мистецтва, з цією вихадкою Дюшана. І зверніть, будь ласка, увагу ще на одну виставку, де була ця робота. Це виставка дегенеративного мистецтва в 37-му році в Німеччині. Про це зараз дуже активно, дуже багато пишуть про різні причини, про різні обставини того, чому взагалі відбувалися ці виставки. Тому що завдання, яке собі ставила офіційна нацистська влада, це те, що ми зберемо виставку, покажемо дегенератів, покажемо те, що Хрущов називав мазню пєрастов, і засудимо це, скажемо фу-фу-фу. Ну і бажано ще десь поряд зробимо виставку нормального мистецтва за бажаємим ренесансом, де всі нормальні, красиві, от цей ідеал людини. Ми вчора з краєзнавцями, я навчаю курс загальної історії мистецтва, якраз говорили про Лесінга. Лесінг просвітник, і він описує функції мистецтва, на його думку, які важливі. Він там говорить, що от ми, чутливі європейці, ми звикли до краси. А чому до краси? Зараз я спробую це пояснити. Просто я попросив сказати, хто такий Лесінг, і мені студенти почали говорити такі фрази. Просвітитель, естетик, представник демократичної думки, який показував матеріалістичні тенденції живопису і виступав за звільнення мистецтва від аристократичної нормативності. Я запитав них, якою літературою вони користувалися. Вони сказали, що не зможуть знайти зараз. Ну, я кажу, не страшно, до якого політичного спектру належали автори цієї літератури. Але вони, на жаль, так і не зрозуміли. Справа в тому, що Лесінг в своєму Лаоконі пише про те, що зрозуміло, що завдання для класициста, для античника, та для грецького художника, для ренесансного митця, для неокласициста барочного, це показувати красу. Нічого огидного там бути немає принципово. Якщо це огидне, завдання художника вийти таким чином, аби це виглядало красиво. З чим це пов'язане? Із дуже практичною, дуже зрозумілою, дуже конкретною роллю, яку держава, а разом з нею патреновані мислителі, філософи, естетики і так далі, відводили мистецтво. Це виховання суспільства. Коли в нас там мозаїки радянські, це просто атлети, це грецькі боги. І Лесян дуже, дуже чітко пише, що художник міметично подражає красі, подражає природи, але його завдання – це бачити. Він має побачити найкрасивішу там жінку, або як Дюрер зібрати цей ідеальний портрет людини, зобразити його. І коли він формалізований, коли ця краса, досконалість людини, творця, робітника формалізована у вигляді образу, цей образ починає перформувати і формувати суспільство. Умовно, логіка дуже проста, що в суспільстві в країні, де гарне мистецтво, гарні люди, бо вони дивляться і подражають цій нормативності. Так? Створюється певна нормативність. Саме тому і Радянський Союз, і, да Боже мій, не говорячи вже про Гітлера, згадаємо Мусоліні. Ревіталізація античної спадщини – це Мусоліні.
Це перевидання всіх нот, це побудова того, що ми називаємо італійським ВДНГ, з цими ж атлетами, з цими ж героями, з відродженням ідеалу цієї античної людини, атлета з Олімпійськими іграми і так далі. А оте ці всі, ну, уродці, яких зображають формалісти, ну, чому там подражати? Що там може бути гарного для суспільства? Це просто мазня. Ну, подивіться, ну, що це за жінка, що це за фігура на колінах? І саме для цього з метою повчання створювали ці виставки дегенеративного мистецтва, які відбувалися в Німеччині. Я кажу, зараз я не дуже внікав, але зараз про це дуже багато пишуть, це дуже цікаво, яким чином там підтримувалася традиція ненормативного мистецтва і яким чином це забезпечувало якусь спадковість, якесь підживлення так цій контрофіційній, андеграундному мистецтву. В тому числі в Німеччині. Але, як правило, ще раз зазначу, підемо далі, що на противагу цим виставкам показували ще виставки нормального мистецтва, да, от як треба, от, да, от подивіться, що вам умовно, що вам приємніше? Робота там Івана Марчука чи робота Станіслава Туріни? Ну, щось там ліпить, щось там мазюкає, просто непонятно що. Да, а тут плюнтанізм красиво, сучасно, можна повісити, наслаждатися. Так, ще одна робота. Значить, знову точно це саме. Беккер, колишній дегенерат, і його роботу поміщають в такому центральному місті і повертають. Таким чином, нормальність і нормативність, тому що вважали ненормальним і ненормативним. Наступна документа, де продовжує діяти і працювати, буде в якості головного куратора виставки і намагається показати, вивести документу з території музею. Так, я тут зазначаю, що на сцені, де домінували свастики в 33-му році, тепер уже всюди прапори і символіка документи, яка не змінюється, так, літера Д, яка не змінюється, що от культура стає такою м'якою зоною, промозоною для того, щоб деідеологізувати, ну, в сенсі, зрозумів, що ідеологія вона всюди, деідеологізувати, тобто денацифікувати. Німеччину. Це мета, продовжується показати, що мистецтво тут дієве, і дати йому якусь практичну роль. Я на початку говорив, що завдання документа це фіксувати якісь стани дуже важливі для сучасного мистецтва і створювати із того, що в цьому контексті правильно звучало як актуальне мистецтво. Да, створювати архів сучасного мистецтва, обирати, що туди потрапить. У 59-му році ми бачимо, що основна тема це абстракціонізм. І в першу чергу неофіційні течії абстрактного мистецтва ташизм, який теж був дуже і дуже поширений у Німеччині у міжвоєнний період, і не просто міжвоєнний період, а у період до встановлення нацистської влади. Ми бачимо навіть на сайті документи фотографію, якою розпочинається друга документа, фотографію Арнольд Боде. На фоні, ну тут вже написано, так би я вас запитав, на фоні Джексона Поллока. Джексон Поллок на той час є однією з найважливіших фігур в американському абстракціонізмі. Це те, що принципово відрізнятиме, це зачіпочка, до якої ми повернемося на теорії мистецтва, те, що принципово відрізнятиме розуміння сучасного мистецтва в Західній Європі і в Америці. Тому що завдання для Джексона Поллока це перейти до автоматичного письма. Це повернення до ідеї авангарду, до Анре Бретона, який казав, що не треба художнику, не треба мислити, не треба створити концепції, як це було прийнято в Західній Європі. І він це пояснював на прикладі, що
Ну, людство осоружне, люди осоружні, тому треба виходити просто на вулицю і всіх стріляти, не задумуючись про те, чи це хороші люди, чи погані. Бретон казав, що якщо ми почнемо задумуватись, хороша це чи погана людина, ми її не вб'ємо, ми посочувствуємо. Тому важливо бути на автопілоті, просто стріляти всіх. Це практика Джексона Поллока, який просто кладе на підлогу полотно і починає на нього активно наносити фарбу таким чином, аби дійти до автоматизму. І це не просто автоматизм, а це змагання із фройдизмом, який, можливо, не дуже пасує до Босха чи Брейгеля. Це змагання з несвідомим. Тому що свідомість відключіть, це ясно. Давайте просто накуримося. Давайте накуримося і будемо робити мистецтво. Це вже було. А тепер нам важливо створювати роботу з такою швидкістю, аби ніякий Фройд чи його послідовники нас ні в чому не улічили. Не почали нам розказувати, що там означає наш сон чи ще щось. І це перехід до цієї території межової, де вже не має працювати не свідомість, не несвідоме. Так, значить, продовження ідеї документи як відродження авангарду, втрачених років через епоху нацизму, знову ретроспектива, знову спроба подолати розрив із сучасним мистецтвом, але я для нашого розуміння буду говорити сучасне і актуальне. Значить, актуальне це актуальне в часі, сучасне це спеціальна модель, так, продукування культури і мистецтва. Тому тут, скоріше, навіть актуальним. Далі, Гафтман не просто обманув нас, що він не був пов'язаний з нацистами, а і створює теорії під абстракціонізм, підносить абстракціонізм до доктрини світового мистецтва, повертає оці цих вчителів мистецтва ХХ століття, до яких належать Кандінський, Клеє, Піт Мондріан, це відродження всіх їхніх ідей, і показує, звісно, що їх на виставці. Але крім Кандінського, Клеє, Мондріана, які були зрозуміло, що в першу чергу західноєвропейськими художниками, він залучає і художників США. Ну, ми вже побачили, наприклад, Джексона Поллока. І ми чудово розуміємо, знову-таки, повертаючись до теми, зазначеної на початку лекції, що це продовження оцих політик на різних рівнях. Да? Долучення до культури США, визнання абстракції, тому що історія мистецтва США це окрема, дуже проблематична і проблематизована зона. І ну, не хочеться там ображати так, і говорити якісь пафосні речі, але абстракція в ХХ столітті це те, чи не найбільше, на що спромоглася Америка в мистецтві ХХ століття. Критично важливо було час, коли ФРН вступає до НАТО, коли вона є частиною там, Західного блоку і економічного Західного блоку, і воєнного Західного блоку, також імплементувати це в історію мистецтва національну і робити це частиною світового мистецтва. Значить, тут у нас уже ми бачимо, попри те, що не дуже збільшилась кількість відвідувачів, у нас набагато більше стало робіт, подивіться, майже в 3 рази, 1770 робіт, з яких з 336 художників тільки 11 жінок. Це порядком критики документи другої, і це дуже важливо, тому що документа як явище тягнула за собою критику, і ця критика переважно і, як правило, зміщувала фокуси і проєктувала те, що буде на наступній документі. Знову пару картинок, аби ви уявляли, в
що там відбувалося, це в музеї знову-таки ташизм наш улюблений. Далі Пабло Пікас повертається до нас, і це вже виставкова діяльність на вулиці. Те, що я говорив, що документи розширюються, виходить за межі музею. І переходимо на третю документи, яка продовжує тему мистецтва США, продовжує дуже активно залучати мистецтво США і робить уже фокус не на абстракцію, а на поп-арт, на флюксус, на реалізм, там новий реалізм, як його називають у Німеччині, і долучає нові жанри. Якщо перші дві документи вони були ретроспективні виставки, ми там бачили в першу чергу скульптуру, обмежену скульптуру, неживу скульптуру, як це буде далі. Ми там бачили станковий живопис, звичний нам, те, що було нормативним навіть для перших хвиль авангарду. Так, вони борються з традиційним мистецтвом, вони борються з класичним мистецтвом, так, вони пропонують радикальні ідеї, але там Малевич пише свій чорний квадрат на полотні. Це олія на полотні. На третій документі і загалом 60-х років, тому що завдання документи – спаралелізувати ці процеси, да? Якихось надзвичайно важливих тенденцій у мистецтві і виставкового проєкту. Привнести маргінальне в поле. І я не хочу говорити з документи, але в принципі, от сучасне мистецтво після Другої світової війни, його б можна було назвати грою в трансгресію, тому що це постійне перенесення в центр маргіналізованого і периферійного, але центр тільки один. Таким чином завжди щось залишається маргіналізованим. І да, це постійне от це рух по колу і перетягання з периферії щось коло аж до того, що Осборн, звучить комічно, але так і є, концептуалізував як постконцептуальне мистецтво, да, і постконцептуальний простор. Там дещо змінюється. Тому до попарту, до авангарду доєднується флюксус, це вже зовсім інше віяння, доєднуються хеппінги, процес арт, екшн арт, перформанс. І да, от ця сама фраза. По-перше, концепція студентного музею вже відходить, це вже не мислиться музею. А по-друге, важлива фраза буде, така сигналізуюча, симптоматична, що мистецтво – це те, що творять відомі художники. Ми, в нас немає курсу по арт-ринку, тому ми не будемо говорити про ці всі структури, бо це проблема іншого поля обговорення зовсім інше. Ми просто пригадаємо ще раз фразу Йозефа Бойса, що все, що створює художник – це мистецтво. Ще раз, да, якщо художник приходить, там, підписує ваше коліно чи вашу руку, він перетворює вас на живу скульптуру. Просто інше питання, зовсім інше, яке ми не будемо обговорювати, це хто такий художник і що йому дозволяє бути художником. Так, подивимося, що у нас було далі. Значить, 5 розділів на третій документі. Старі модерністи, далі креслення, далі світло і рух. Ну, ми тут бачимо, я вам залишу цю презентацію, бо ви побачили, хто там був серед учасників, але ми бачимо і нову скульптуру, і абсолютно нові підходи до старих медіумів. Так, скульптура як жива скульптура, скульптура як не антропоморфна скульптура, так, найелементарніше, що приходить в голову, і процес арт, який фактично не піддається ніяким чином документуванню, який потребує безпосередньої присутності глядача. От розділ живопис і скульптура в просторі, в оранжерії або в оранжереї, на руїнах оранжереї. Це доводить, от що говорить сам
Буде таким чином, ми прагнемо створити простір і просторові відносини, в яких картини і скульптури можуть виражати себе в повній мірі, в яких їхні кольори і форми, їхні настрої і сяйво можуть бути посилені і витікати назовні. Теж витікання дуже важливе, тому що це нас повертає до концепції рідкого суспільства. Далі ще декілька документів. Я ще раз не про всі говоритиму, але про ключові. От 68 рік – це одна з таких ключових подій. Ми знаємо чому, тому що студентські протести, які докорінно змінюють уявлення про політичне, про культурне, про взагалі зв'язок поезії і політики, ну і мистецтва і політики на загал. Це одна з останніх виставок, де артистичним директором, тобто те, що ми можемо назвати куратором, залишався Буде, де не так багато художників, вже не 300 плюс, а 150, де вдвічі, ну добре, трошечки менше збільшилась кількість відвідувачів, і де, як сказав сам Буде, були представлені наймолодші художники зі зрозумілих причин. Тому що в час, коли студентська революція стає фактично світовою, тому що відбувається в різних державах, можливо, тільки ми з вами вже говорили про операїстів, можливо, тільки в Італії була певна затримка на декілька років. Там рух операїстів, який був теж представлений молоддю, відбувався дещо пізніше, вже в 70-х роках. Значить, тут відсутній Гафман зі зрозумілих причин. Тут відбувається нібито фундаментальна переоцінка позицій попередніх документ. Тут у нас вже Боде залишається головним куратором, але все-таки створюють команду з 26 членів, яка має курувати цю документу, яка має залучати художників, запрошувати їх. Це вже не одна персоналія, і так триватиме донині. Це спроба сформувати максимально таку різнобічну, ну не буду казати політично токсичне слово мультикультурну, так, але скажу просто різнобічну кураторську програму, яка все-таки залишає основними темами поп-арт, постживописну абстракцію, оп-арт і мінімалізм. Мінімалізм взагалі був трендовим у ці роки. Ми вже трошки про це згадували. Там спочатку мінімалізм, потім новий мінімалізм, і все це стає частиною документи. Знову-таки, документа, яка вчергове присвячена мистецтву Сполучених Штатів Америки, де демонструють ще раз, да, от 150 художників, з них 51 художник американець. Це не просто третина, так? Третина художників американці, це не просто змусило дати цій виставці лейб Американа, а і змусило критиків дуже активно критикувати цю документу. По-перше, через такий звужений фокус проамериканський, а по-друге, через те, що якщо ми згадаємо протести 68-го року, то ми однозначно згадаємо, що вони були пов'язані в першу чергу із війною у В'єтнамі. З американським слідом у В'єтнамі, і ну, пригадаємо знову таки мрійників. Ну, обов'язково мрійники Бертолуччі, просто обов'язково. Да, от поезія, політика, хто там яку сторону обирає і хто що підтримує у вирішальний момент. Тобто, от ця ідея, там робімо кохання в різних сенсах, да? В процесуальних і непроцесуальних, а не війну. Це ключова ідея революції 68-го року. Це те, про що пише Платонов,
І це те, що ми побачимо, зрештою, у самих творах мистецтва надалі, да? На цій документі і на наступній. Ну, я не міг не показати, ну, вже говорячи про поп-арт, міг показати улюблені мої квіточки Енді Ворхола, які були представлені на цій документі. Знову таки, ми все більше будемо говорити про критику. На документах вже четвертій, п'ятій і донині активісти протестували не лише проти того, що це була документа американна, а й проти того, що були відсутні ті течії сучасного мистецтва, які були в Західній Європі, але не були в Америці. Знову таки, флюксус, хепенінг, перформанс і пропуски, документи щодо німецької мистецької сфери. Так, то це вже час, коли німці не бояться заявляти про себе. Тому що в 55-му році це ще було опасно. Тут це вже не опасно, і вони заявляють це як претензію, що чому в Каселі показуються американці, а не німці. Далі, концептуальне мистецтво тут залишається. Будемо говорити там сьогодні чи в наступні рази про Джозефа Кошута просто обов'язково, про Дена Грема, про Раушенберга і Сігала, але ще раз, воно просто недостатньо представлене. І, можливо, ця недостатня представленість пов'язана з тим, що коли куратор, коли, в принципі, критик обирає говорити про нове на території старого, то рано чи пізно ця територія і цей потенціал критичної розмови вичерпується. На, ще раз, цей підхід музею як форми, музею, який передбачає завжди певну відстороненість від артистичної сцени. І певне колекціонування тих речей, які вже утвердилися в структурі, в системі мистецтва, тут не те, що зіграло злий жарт, а просто вичерпалось. Цього вже було недостатньо. І знову таки, ці активісти, які в буквальному сенсі, в буквальному розумінні влаштовували протести під документою. І вимагали, аби показували там флюксус, хепенінг, концептуальне мистецтво. Вони прагнули, аби це був не студентний музей, а аби це була виставка, яка відбувалася в такт із цим самим актуальним мистецтвом, а не просто відбрала те, що вже більшою чи меншою мірою було вписане у мистецький світ. Далі. П'ята документа, 72-й рік. По-перше, я не міг її не додати до нашої лекції через те, що новий куратор Харальд Зейман, якого ми вже чудово просто знаємо і без якого ми не зможемо обійтися на нашому курсі, бачимо, що так само збільшується кількість відвідувачів, кількість художників залишається плюс-мінус сталою. І спробуємо подивитися, які концептуальні речі цікавлять кураторів, цікавить Земана, цікавлять публіку в 70-х роках. Тому що 70-ті роки, я вам нагадаю, це ще один важливий поворот в переосмисленні мистецтва, де знову ж вже було недостатньо просто повертатися до авангарду. Це роки, коли Пітер Бюргер, якого ми читатимемо в жовтні на теорії мистецтва, написав свою теорію авангарду, і він написав теорію авангарду, історичного авангарду. Він каже: авангард завершився. Все. Да? З авангардом завершуються ізми. Не може вже бути модернізму, імпресіонізму, експресіонізму, постімпресіонізму, ще чогось. І це потребує, да, зовсім інших практик і зовсім інших способів демонстрування цих практик. От ми зараз по верхам для лекції спробуємо подивитися, що ж тут відбувалося. Значить, перше питання: що таке реальність?
Да? Тема документи 5, який формулював Зейман, це поставити під сумнів реальність, картинні світи сьогодні, що більше не існує колективного сприйняття мистецтва, да, режиму колективного сприйняття мистецтва, більше немає орієнтування на смак, на естетику, як колективний режим сприйняття мистецтва, а має бути орієнтування на щось інше. Значить, перше, реальність візуальної репрезентації, що це таке, який суб'єкт є реальністю, а який суб'єкт є реальним, про це ми почитаємо в Жижика на теорії мистецтва, тому зробіть, будь ласка, собі затравочку про це, повернемось до цього. І те, що мистецтво і теоретики мистецтва цікавить з часу давньої Греції. Тотожність або неідентичність візуальної репрезентації і суб'єкта. Що таке репрезентація? Навіщо мистецтво створює фантоми нереальні, які не відповідають реальному суб'єкту, і чи ці фантоми потрібні? Якщо ні, то не потрібне або мистецтво у такому форматі. Значить, далі ще важлива річ, що Земан, ми пам'ятаємо, що Земан це навіть не Сігелаупт, він не відмовляється від музейного простору. І в цій документі він навпаки відмовляється від ідеї, да, цієї музею на вулиці, який був від початку, і повертає виставку повністю у простір музею. І в цьому просторі він зіштовхує високе і низьке мистецтво. Далі я покажу, да, чим було представлено низьке мистецтво, залишаючи за глядачем право вибудовувати ієрархії. Право вибудовувати ієрархії, ну, це те, що в радикальній формі робить Жан Ібре Мартен, коли він показує щось дуже профанне, щось дуже дешеве поряд із шедеврами старих майстрів і з тим, що ми називаємо класичним мистецтвом. І для глядача важлива взаємодія між цими роботами, важливі якісь зв'язки, які вони утворюють, важливе його особисте розуміння того, що він бачить, а не картина в золотому багеті. Далі. Перш за все, Джон де Андреа просто чудовий скульптор, який займається гіперреалізмом. Подивіться його скульптури, якась там політика Гуглу незрозуміла. Я сьогодні намагався, мені заблочило всі сайти. Там треба щось якось вводити, тому що його завдання було показати, да, людину. Він брав натурників із своїх знайомих і показував. З одного боку, гіперреалізм, тому що ми пам'ятаємо, що це процесуальне мистецтво як тема і попередньої документи, і цієї документи. А по-друге, тема енергії, як каже Юлія Гнат, так, і тема енергії, в принципі, і сексуальної енергії, яка вирішує або знімає якісь політичні питання. Тому його ці живі скульптури, які подеколи були живими, а подеколи були зроблені з епоксидної смоли, і були надреалістичними, гіперреалістичними, це дуже часто фігури, які займаються коханням. Тобто, це спроба проговорити, як я зазначаю, реальності через індивідуальні міфології, представлені паралельними візуальними світами. Що ці процеси, які відбувалися в мистецтві, в політиці, в гуманітаристиці, призвели до появи суб'єкта зовсім іншого типу, зовсім іншого характеру, аніж це суб'єкту Канта чи Гегеля. І основне питання, яке порушує документа, вона зіштовхує цих суб'єктів з їхніми індивідуальними ментальними мапами, з їхніми індивідуальними досвідами, з їхніми індивідуальними міфологіями, а відтак індивідуальними реальностями, і ставить питання про те, яким чином ці суб'єкти можуть взаємодіяти на території там, будь-якої комуни, в суспільстві, в політичних партіях, в університеті та будь-де.
А якщо вони думають тільки про інше і про іншування, тобто де завершується територія свободи, починається територія сваволі. Так, медіуми, як я тут зазначаю, зрозуміло, що там скульптура, жива скульптура, дещо з ретроспективи, її стає все менше. На старого мистецтва стає все менше. Реклама, арт-брют входить сюди, концептуальне мистецтво, окремі майстерні, артеповера, Яніс Кунеліс, ми знаємо, так, артеповера. І ще раз, можливо, я вже говорив, дуже і дуже важливе процесуальне мистецтво. Тобто людина як жива скульптура, яка щось робить і яка вже руйнує територію, яка існувала у мистецтві, коли воно виконувало функції в першу чергу репрезентативні, в першу чергу репрезентації. Тепер мистецтво намагається максимально бути частиною реального, динамічного реального і взаємодіяти з цим реальним. Далі, критика документи 5. Вона дуже-дуже схожа на критику до виставки Жана Ібера Мартена «Маги землі», пов'язана з тим, що представлення окремих художників чи окремих напрямів було не до кінця обґрунтованим і, скоріше, відповідало загальним вимогам, а не структурі самої ідеї, самої концепції і самої виставки. Значить, наступна ще важлива критика, яка стосувалася Земана, яку ми теж будемо обговорювати не один раз, що Зейман перетворив виставку на власний твір мистецтва, нехтуючи цим, да, цією роботою, досвіди художників і роботи художників. Це ще раз я наголошую на тому, що це одне з ключових питань для нашого курсу. Можливо, ми на це вийдемо в результаті курсу, де ця межа взаємодії куратора як художника і куратора як виконавця. Роберт Моріс, про якого буде ще йти далі, заборонив показ своїх робіт, бо вони були відібрані і представлені без його схвалення. І він написав у листі відкритому до Земана, що використання його робіт конкретній концепції Земана є ілюстрацією помилкових соціологічних принципів і категорій історії мистецтва. Знову-таки, то цей конфлікт між художником і куратором, тому що художник теж може бути куратором, але не кожен куратор може бути художником. І коли Зейман, як досвідчений куратор, на той час він вже дуже досвідчений куратор, використовує ці твори, ігноруючи якусь власну автономію художника і власну автономію мистецького твору, який створює художник, то це викликає критику. І лист було підписано, як ми бачимо, не тільки Морісом, а і іншими художниками. Далі, дев'ята документа, яку я вирішив взяти для ілюстрації декількох буквально думок. Ну, по-перше, тому що вона була пов'язана з остаточним кінцем там, історичного комунізму, як його називає Осборн, де вона відбувається вже після розпаду Радянського Союзу. Ми бачимо, що кількість відвідувачів сягає просто, ну, космічного масштабу і перевищує те, з чого починалася документа більше ніж 4 рази. Це дуже важливо, оскільки документа є частиною ринкової системи мистецтва, оскільки не буду казати не точно, але не половину, а якусь частину організації виставки забезпечує німецький уряд, а інша частина віднаходить себе з продажу квитків, тому, звісно, що організатори вони
так чи інакше мають бути зацікавлені в якійсь ринковій ефективності своєї виставки. Отже, Ян Хоет як куратор звернув увагу на чуттєвість. Чуттєвість стає дуже важливою. Наголошую на цьому, тому що постконцептуальне мистецтво, мистецтво Осборна, мистецтво, простір мистецтва в Осборна, як ми пам'ятаємо, Осборн про це не говорить прямо. Але він говорить про те, що сама назва постконцептуальний стан – це стан мистецтва після того, коли мистецтво зводили тільки до концепції, тільки до ідеї, тільки до набору знаків. І тому Хоет повертає, да, це чуттєве, сприйнятливе, страждаюче мистецтво і, ну, безумовно, одним із найважливіших медіумів тут стає цілесність, тема цілесності. Девіз документи 9-ї «Від тіла до тіла». Одна із основних робіт – це Брюс Науман «Антропосоціо». Я вам скину, ви можете подивитися. Да? Правда, це не з Каселя, а з якоїсь іншої виставки ретроспективної, де Брюс Науман повторює цю роботу. І Хоет каже, що у той час, коли людський рід як ніколи стикається, зіштовхується з такими небезпеками, як СНІД і багатонаціональні війни, ядерні катастрофи та глобальні кліматичні катастрофи, у той час, коли загрози стають дедалі абстрактнішими, а страхи все більш розсіяними, я вважаю рефлексію над фізичними умовами життя відповідною відповіді. Подумайте про це. Да, знову, СНІД, ВІЛ, ядерна війна. Це те, що сьогодні так само не так багато часу минуло, так само актуальне, і те, з чим так само працюють художники. Але наслідки 9-ї документи – це критика західного європоцентризму. Пов'язання зі СНІДом, тому що СНІД, да, Мадзю про це пише чудово, Мадзіна Атлестанова про це пише дуже багато. Вони називають всі ті хвороби, які в першу чергу циркулюють на неєвропейській території. Так? Тобто територія Західної Європи виглядає таким прекрасним, мальовничим locus amionus, прекрасним острівцем, але цей острівець, на думку постколоніальних критиків, деколоніальних мислителів, існує тільки за рахунок того, да, що в Африці є СНІД. І що в Китаї за безцінь мільйони людей виробляють там ту культуру, яку споживають в Західній Європі. І під цією оптикою, під оптикою, коли модерність, як пише Мальдонадо Торрес, як пише Мадіна Атлустанова, стає темною стороною. Да, от темна сторона пов'язана із колоніалізмом, пов'язана із експлуатацією ресурсів різних, там і людських, і природних ресурсів. Це стає ключовою темою, і заявляти про небезпеки, як СНІД і багатонаціональні війни Хоету на території Каселя не дуже то і етично, на думку критиків. І це продовжує думку про те, що мистецтво – це не тільки Брюс Науман, це не тільки ташизм, це не тільки Джозеф Бойс, а це ще і значна частина там землі, де також виробляють якусь культуру. Я б це особисто також не називав мистецтвом, але це тема окремої розмови. Але ідея в тому, що на це треба також звернути увагу. Так, ще критика, про яку я говорив на початку, відсутність концепції. Ну, ми тут бачимо, да, що критика інколи функціонує заради критики. Був Зейман, була концепція, його критикували, що вона була надто жорсткою. Приходить Хоет і просто розташовує роботи, як на виставці, то як.
І це погано, тому що немає концепції, куратор не опрацював. Але проблема не тільки в тому, що немає концепції, а в тому, що при таких масштабах виставки, яка все-таки після Земана одразу, як такого реакціонера, дуже швидко вийшла за межі Фрідеріціанума і повернулася на вулицю, на вуличний музей, вона була перетворена фактично на територію атракції, на парк розваг. Тут я пишу про те, насправді це не про те, але саме тому цю виставку відвідало 608 тисяч відвідувачів. Абсолютно колосальна і парадоксальна цифра. Наступна документа 11-та, 2002 рік, яку я не аналізуватиму, а лише згадаю один з її важливих посилів, який важливий саме в тому руслі, в якому розвивалися мистецькі практики і способи їх архівування. Це проблема включення. Сарат Махарадж, який говорить, що необхідно повернутися до оригінальних ідей документи, завершувати з видовищністю, завершувати з атракціями, завершувати із гнанням, за кількістю відвідувачів і шукати втрачені шляхи, перервані шляхи, шукати діалогу із вигнаними, діаспорізованими і ідеями і практиками. Тобто питання, хто говорить і звідки ви говорите, звідки ви говорите. Це знову таки, коли ми говорили про цю одержимість включенням, це саме. Та центр і периферія, всі хочуть бути в центрі, але ніхто не просто не хоче мислити, що центр вже не існує, і що периферія насправді рівноцінна центру. Все одно периферія хоче в центр. Махарадж говорить, що необхідно увійти в саму гущу ситуації, використовуючи все і все, що дозволяє діяти в рамках постколоніальних відносин, а не з зовнішньої позиції. Тобто перетворення мистецтва, продовження перетворення мистецтва в радикалізованій формі із продукування творів мистецтва на активізм і на радикальний активізм, про який пише Гройс на Іфлаксі. Дуже-дуже хороша стаття, так і називається, арт-активізм. Подивіться просто обов'язково. Ну і для того, аби ви розуміли певну динаміку, що відбувається, не можна було не сказати про останню документу, 15-ту документу, яка відбулася минулого року. Все незмінно, 100 днів, музей 100 днів, Касель, Дуб Бойса. Все залишається. Але тепер уже куратор, ціла Руан-група, там шалено цікаво. Це індонезійська група, страшно шалено цікаво. Сам механізм, як вони взаємодіяли, як вони працювали, можна про це все почитати. Я не маю часу розповідати. Як вони перерозподіляли бюджети, що існувала кураторська група, кожен з кураторів мав певні фінанси і міг залучати інших художників, важливих на його переконання. Вони говорять, Руан Група говорить про те, що ми хочемо створювати глобально орієнтовану, спільну та міждисциплінарну мистецьку і культурну платформу, яка залишатиметься ефективною після закінчення 100 днів роботи документа 15. Наш кураторський підхід прагне до іншої спільної моделі використання ресурсів, питання ресурсів супер важливе в економічному плані, а також щодо ідей, знань, програм та інновацій. Тобто, ще раз, це вже не музей 100 днів, а це вже мережування, яке має породжувати подальше мережування, продовження структури, і підтримування цих зв'язків, а не тимчасовість. Ну, під'єднайте до цього ковід і всі діла. Значить, далі йдемо. Можливо, трошечки вас затримаю, перепрошую за це хвилиночок на 5. Одна з найважливіших ідей це Люмбург, або як це чомусь в Україні переклали критики незрозумілих причин колгосп.
У нас, в принципі, дещо спотворене поняття комуни. Безпосередньо перекладається люмбунг як рисовий сарай. Це комунальна будівля в сільській місцевості в Індонезії, де громада збирає, зберігає і розподіляє урожай для того, аби мати якийсь спільний ресурс і потім його спільно використовувати. Я вже вам дещо сказав, що сама кураторська практика була схожа на це, але так само мали працювати і художники на документі 15. Важливо також те, що спосіб роботи колективу ґрунтувався на альтернативній, не індивідуалістичній, орієнтованій на громаду моделі. І це зачіпало і економічний, і політичний, і соціальний план, соціальні проблеми, які тягнуться в нас із попередніх документів, де ми ставили питання про те, цитуючи вже гасло Венеційської бієнали однієї з останніх, як нам жити разом? Коли ми всі такі індивідуальні, коли ми всі обстоюємо свою свободу, де ж ця територія взаємодії і де ця територія продуктивної взаємодії? В громаді і тому подібне. Так, я не буду говорити про фінансування, почитайте у мене в презентації. Значить, залишається Фрідріціаном. В принципі, крім цього, все місто, весь Касель є частиною виставки, де художники, але передовсім це художні колективи, працювали і створювали свої проекти, і це була така радикальна демократизація мистецтва, тому що тут вже не тільки арбрю, тут вже не тільки якась реклама, а і просто якісь наліпки, там боротьба з олігархією, колектив Тарінг Паді з Джокьякарти. Тобто індонезійські локальні проблеми, проблеми екології, проблеми взаємодії з мистецтвом, продовження мінімалізму або нового мінімалізму, продовження ідеї з арт-деповера, яка тягнеться з Яноса Кунеліса, який був ген-ген, коли надзвичайно важлива проблема, проблема культу, проблема церкви, от, скажімо, ця гаїтянська скульптура. Дуже важлива тема для традиційних суспільств, особливо так званого Далекого Сходу, от Індонезії, Гаїті. Ця скульптура була поміщена в реальну церкву в Каселі і фактично критикувала якісь нормативні релігійні погляди традиційних громад. Далі. Не можна, звісно, оминути Україну, тому що в Україні почалося повномасштабне вторгнення, і українці були дуже обурені. Чому це так? Чому Руан Група або РУРУ взагалі не звернули увагу, займаючись колгоспами, якоюсь утопією, остогидлим світом, який в українців асоціюється з комуністичним режимом, і не присвятили місця, не дали місця Україні. Про це багато писали, просто ніколи такої уваги до документів, як того року, не було, тому що не дали місця. Перш за все, документи готують 5 років. Це горизонт планування західноєвропейських інституцій, музейних, неважливо, це Лувр, чи це музей Орсе, чи це документ. На сьогодні вже оголошено тему 16-ї документи, вже є кураторська група, вони вже це розробляють. І в той час, коли в червні виставка відкривається, а в березні вторгнення повномасштабне, то зробити, звісно, щось дуже важко. Як би ми не хотіли, якими емпатичними не були, це все фінансування. І фінансування вже було розподілене ще і в тому випадку, коли фінансування стає такою критично важливою фокус-темою цієї документи. Цитуючи цю саму статтю,
Є гіперлінк, почитаєте. Ось що пишуть авторки. Початково окрема участь України у виставці традиційно не планувалася. Індонезійський колектив Руан Група, що курує документи, не включив її до свого фокусу. Хоча географічно Україна належить до глобального півдня, усі прилічені теми мають для неї надважливе значення. А її вагу у глобальних ланцюжках добре відчутно на прикладі самої Індонезії, яка входить у трійку основних імпортерів українського зерна. Але звісно, що Руан Група, я думаю, не тільки Руан Група, а патрони документи не могли не зреагувати на обурення українців, і вони їм виділили якийсь сарайчик для публічних розмов про Україну, для публічних дискусій, де б українці могли поговорити для українців про проблеми України. Ще критика, крім України, звісно, що РУРУ підтримали палестинців, а не ізраїльських художників. Вони не просто їх підтримали, вони просто запросили палестинських художників. Вони не казали, що ми там щось визнаємо чи ні, але вони просто запросили палестинських художників. Скандал із Гафтманом. Далі скандал із квір колективом, тому що Палестину то вони запросили, але представники сектору Газа не надто добре зреагували на новозеландський квір-колектив, який в одному сараї вирішив дивитися оргії, і проблематизувати квір-теорію і розглядати квір-мистецтво. Далі. Ще одна теза критики, що категорично антибуржуазна, непримиренно активістська позиція документи 16 дала слово скромним колективам із бідних країн, витісненим на узбіччя світу мистецтва, перетворивши таким чином цей мистецький процес на дуже асиметризований спосіб показати тріумф безсилих і реванш обійдених. Ще одна теза, яка, на мою думку, це не критика в сенсі негативному, а просто важлива теза і важлива риса, яка втім існувала і до цього, що не існує творця, і що кураторська група велика може бути кураторською групою, а художник може бути анонімним творцем. Все, чого достойний музей – це перетворення на колгоспний елеватор, де обговорюють проблеми світу, світу позбавленого прекрасного, краси і естетики. Я на цьому буду завершувати і просто надішлю вам зараз в чат текст Бориса Гройса про те, що відбувається, про що сигналізує цей перехід до мистецтва, позбавленого найпривабливішої частини мистецтва, естетики і краси. На цьому, шановні колеги, я дякую вам за увагу. До зустрічі. Побачимося наступного тижня.